Учасник костюмованого різдвяного забігу Magic Run 2023 Артур Щепановський бере участь у ньому третій рік поспіль. Прийшов підтримати ініціативу круту, забіг в піжамний забіг, але сьогодні не піжамний, сьогодні зайчиком. Кожен рік щось по-новенькому, щоб відрізнятися кожного разу. А попередньо ким були? Був міньйончиком. За словами однієї з співорганізаторок забігу Ірини Білявець, реєстрацію на Magic Run 2023 вони оголосили кілька тижнів тому. Кожен мав змогу в соцмережах побачити реєстрацію, умови виконати, тому що потрібно костюмований в нас забіг, оплатити внесок. Таким чином він потрапляє до списку учасників. Ну а сьогодні безпосередньо хто приходить сюди на 9-ту ранку, ми вручаємо вже медаль, смаколики. Юлія братиме участь у забігу з друзями, з якими займається бігом. Сьогодні мій образ – це чарівниця, такий капелюшок і жовто-чорний колір. Чому вирішили взяти? Ну, взагалі, це благодійний забіг, і ми кожного року підтримуємо всі забіги, тому що це дозволяє людям обмінятися певною енергетикою, долучитися до чогось корисного та й зарядитися взагалі гарним настроєм. Перший раз, здається, я була Бетменом, того року я була Сніжинкою, цього року я чарівниця. Сімнадцять учасників взяли участь у костюмованому різдвяному забігу Magic Run 2023, розповіла співорганізаторка заходу Сніжана Криль. За її словами, подібний забіг вони організовують у Хмельницькому втретє. Приурочений він до Різдва та Нового року. Минулого року ми зібрали більше, ніж 80 учасників на такому заході. Угу. В цьому році трошки не вдалося, але ми щасливі, що ми його зробили. Дехто буде бігти 2 кілометри, дехто 5 кілометрів, а дехто і 15. Тобто все, ми не ставили рамок, тому кожен учасник може сам собі обрати дистанцію. Реєстраційний внесок становив 550 гривень, каже Сніжана Криль. Ми купували медальки учасникам і також для них солодкі пригощення. Там цукерки купили, щоб їх трошки потішити після фінішу. І частину грошей, які залишилися, ми передаємо на закупівлю приладів нічного бачення. Учасниця забігу Марія Козьміних долала відстань у 3 кілометри в образі феї єдиноріжки. Другий раз я вже беру в новорічному забізі. Нормально, в принципі, бігати. Можливо, треба легше одягатися, тому що все-таки сьогодні я в образі, не дуже в біговому одязі. Але ну, це весело, це емоційно, це заряд на весь день. Коли бігли, взагалі, перехожі якось реагували? Ну, звісно, як можна не реагувати? Всі люди звичайні, а я ні. Діток ще не бачила, а от дорослі так дивились. Ого, що це? Хто не зміг цьогоріч взяти участь у костюмованому різдвяному забігу, організатори запрошують долучитись до нього наступного року. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.